Чому розбився український авіалайнер в Ірані? Офіційної версії поки що немає. В засобах масової інформації оприлюднені свідчення очевидців, ймовірні відео падіння літака та найпоширеніші припущення щодо причин трагедії. Деякі сьогодні під час конференції розглянули експерти з питань безпеки. Офіційна версія, перша версія цільна, вона опублікована сьогодні офіційно вже самим Іраном. І ми бачимо, що там однозначно йде апелювання технічної неисправності. Прогнозуємо, вона абсолютно можлива. Версія, про яку говорить експерт, технічна несправність, яка призвела до руйнування одного із двигунів. Сергій зазначив, на жаль, якими б якісними не були сучасні системи забезпечення і оповіщення, в літаках бувають технічні збої, які неможливо попередити. Але він зробив припущення, що в цій ситуації така несправність не могла призвести до падіння літака. Все специалисты, эксперты именно полетной техники, они в один голос говорят, что уже поколение Боингов, там 737, у них локальная система пожаротушения на каждый двигатель предусмотрены. И причем они, по идее, должны сработать абсолютно автоматически и подать смесь, способную этот пожар погасить. Более того, аэродинамические свойства корабля таковы, что он способен планировать и совершить долет, аварийную посадку с использованием одного двигателя. Пан Сергій додав, в іранському звіті йдеться про те, що члени екіпажу не зверталися по допомогу через зв'язок з диспетчером. Екіпаж намагався повернути літак в аеропорт, коли той почав падати. Версію щодо можливої помилки з боку пілотів експерти розкритикували. В даному випадку це іменно регулярний рейс із хорошо підготовленим екіпажем. Тому для мене підозрительно, що там щось таке відбувалося, і вони не змогли навіть включитися, передати диспетчеру, що ми уходимо на аварійну посадку. Набор странностей, які я перечислив, говорить, що там відбувалося щось нестандартне. В'ячеслав Коновалов пояснив, ситуація, коли екіпаж не встиг попередити про аварійну посадку, могла статися при раптовій розгерметизації авіалайнера, що в свою чергу могло б стати наслідком вибуху на борту літака. Анна Ружін, Ольга Саламаха, Орест Пона. Спеціально для телеканалу «Центральний».